Продаж затишної однокімнатної квартири в ЖК «Буча Квартал» за 55 тисяч доларів. Загальна площа 35 квадратних метрів, де кожний куточок простору облаштований для зручності та комфорту. Квартира розташована на другому поверсі цегляного будинку з індивідуальним опаленням, повністю укомплектована меблями та технікою. Зроблені додаткові опції, такі як сигналізація AJAX, броньована плівка на вікнах, очисна система води. Комплекс доглянутої прибудинкової територією, є дитячий садок, ТРЦ, супермаркет. Цікаво? Пиши мені, і я надам повну інформацію.